Дорогі новороздольчани, прошу звернути увагу на цей участок в місті Новому Роздолі. Це настоящі джунглі. На прохання прибрати ноль реакції. І роками стоїть оцей бардак. Що звідси, що ми бачимо звідси. Трава вже починає продовжувати рости по стінах. Елементарно. Два дні роботи, і тут може бути порядок. Два дні роботи, щоб був тут порядок.